Командир полку Азов Микита Наточі зробив звернення щодо масової страти росіянами українських військовополонених. Як зазначив військовий, вони знайдуть усіх причетних до цього злочину, де б вони не були. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів страти наших полонених. Ми маємо попередню інформацію, але поки не готові її озвучувати, ми знайдемо їх, де б вони не перебували на окупованих територіях України в Росії. Чи в третіх країнах Україна як держава забезпечить справедливе покарання? Добу вони брехали про українську армію, а сьогодні підтвердили свій злочин з заявою посольства. Зокрема, такий гнів викликав у військових той факт, що Росія 30 липня фактично визнала, що стратила військовополонених. Зокрема, російське посольство у Великій Британії закликало стратити полонених бійців полку Азов через повішення. Їх назвали не справжніми солдатами, які заслуговують на принизливу смерть.